Доброго дня. А ви що тут лазите? Хуєблани такі. Всіх мужиків на світі розігнали. Що вам треба ще, скажіть? А хто ви такі? Ми такі самі військовослужбовці, які знаходяться, які були там на передовій, які получили Покажи поранення. мені свою бедешку. Тебе вона є? Слухайте, я ще був, щоб я не отримав поранення. Я отримав поранення, мене не Покажи працює мені. рука. Покажи. Будь ласка. Які мають право вони ходити і підбирати всіх людей на світі. Всіх мужиків, просто собі забирати, тягнуть в машину, пиздить їх. Вам не здається, що мужики вже закінчились? Серйозно? Да, мужики на фронті зараз. Серйозно, ви так Да. думаєте? Або поранені не на фронті, як я, наприклад, як він, наприклад. Зараз 6:11 ранку. Ми їдемо в Подільський територіальний центр комплектування. Ми півроку намагалися отримати цю можливість від командування сухопутних військ. І от сьогодні сподіваємося, що зможемо вам показати, як виглядає один день із служби територіальних центрів комплектування столиці. Під дашком треба діставати повістки, щоб там не розмакали, тому що погода яка. Який у вас зараз план? Ми приходимо, у нас повістки по всьому будинку, ми приходимо, дзвонимо, чекаємо, що раптом нам відкриють. Якщо нам раптом відкрили тих, до кого хочемо ми потрапити, ми йдемо до людини, яка раптом нам відкрила, і раптом відкриє двері, і раптом погодиться взяти повістку, ми, звичайно, їй дамо. Якщо вона не погодиться і раптом нам скаже свої дані, тоді ми напишемо їй дані, що вона відмовилась. От, як, в принципі, все. Дуже багато раптом. Ні, це мало. А відкривають люди? От загалом ви ж не перший день, так, я так розумію, ходите? Раптом відкривають. Ну тут інколи люди зранку виходять на роботу, наприклад. Погуляти з собакою, хоча зараз погода не сама вдава для... Ну, все одно виводять собак гуляти. Вони ж не можуть нас не пустити. Ну, не мають права. Давно ви в ТЦК служите? Після поранень. Ми по-різному, я вже півроку. А ви? Теж після поранень, десь місяців 9, може. А ти вже був, як я Може, прийшов. може більше. А я прийшов з вересня. Тобто вже... 72-га бригада рік. Воював Горловка і Нью-Йорк, Торез, Любогледар. Доброго ранку. ТЦК ТСП. Ми зараз інформуємо людей, кому потрібно з'явитися для уточнення даних, так що ви не хвилюйтесь. Це ми вдало дуже зайшли. А могли там стояти і чекати, поки хтось так раз. О, от хороший варіант. Бачите? Ти тут поінтересній. Ну, як сказати? О! Ха-ха. І відкрито. Наліво. 37-й. О. Доброго дня. ТЦК ТСП Подільського району. Нікого немає вдома, я тільки сама прокинулась. Вибачте, пані, а в принципі тут проживає? Ну, в принципі, напевно, так. Ой, ви не знаєте, хто тут проживає? Я просто не знаю, чи він тут підписаний, чи ні. А справа не прописує, справа в тім, ну, тобто він тут проживає, і на даний момент, може, він ще спить? Ні, він не спить. Він не спить, його немає, так? Немає. Я дома одна з братом. Я зрозумів. А він на роботу пішов, так? Я не впевнена. А, тобто він Він мені не каже просто. Він не каже. Дивіться, тоді передайте, будь ласка, це запрошення для оновлення даних. Вам підпису тут ставити не треба. Я не можу йому передати. І, вибачте, я не знаю просто закону. Я знаю, на що ви прийшли. Є такий закон 1478. Так, я чула. А скажіть, будь ласка, ось це червоне. Поясніть мені. Ну, я просто не розумію. Ну, написано коряво. Та написано, що в разі отримання повістки, якщо ви за нею розпишетесь, потім вона несе якусь законодавчу відповідальність. А якщо на ній немає підпису, просто ви будете як людина, яка передала. Дивіться, ця повістка вручена не йому, а вам надано, щоб ви йому передали. Ви відмовляєтесь йому передати? Які за собою це несе? Для вас? Да. І для нього? Для вас, ну хіба що моральний. А для нього?
Тут написано, що ми треба з'явитись. Так, я розумію, що йому треба з'явитися. Які подальші? В залежності від того, як давно він був на оновленні даних, в найгіршому разі йому можуть виписати штраф максимально в розмірі 1700 гривень. Це якщо він не з'явиться, а потім. Дивіться, якби він вдома був, він би отримав таку повістку, на якій він би поставив свій підпис і затвердив свою присутність в тому, що він отримав. За тебе він би ніс покарання. А за це покарання він нести не буде, тому що він на ній свої підписи не ставить. Бумага, на якій немає підпису, не рахується тою, за яку треба нести відповідальність. Якщо має бажання з'явиться, ні, то буде не його, скажімо так. Зайдемо там в слідуючий раз, щоб він вже був вдома, там, і там наступного разу, і вручимо повістку, за яку він буде нести відповідальність. Я вас розумію. Це просто ви передаєте. Дякую, пані. Вибачте, що розбудили вас, потурбували зранку. Нічого. Добре. Гарного дня. Як у вас нервів встає на таке? Може, він там спить? У вас немає відчуття, що вам кажуть неправду? Вірити людям простіше, емоційно принаймні. Краще думати, що це правда, і так спокійніше працювати. Дзвонити ще раз? Ну ще натисни, мало думаю. Багато років, і ніхто раніше тут не проживав за цією адресою. Це ж 47 квартира? Ага. І не контактуєте з ним. Сховались і нічого не хочу знати, так. Тобто, або хлопці не були на фронті, Росія була б уже тут. Так, в тебе ті, що розкидають? Це ті, що. Чи твою частину роздам? Розкидаю. Давай, я. А що ви думаєте про цих воєнкомів, яких затримують на хабарях? Про цю історію з воєнкомом Борисовим? Хабарів не знаю, у нас нема хабарів. Ні, я ж не про вас запитую, я кажу, що ви думаєте? Ну просто що вони ж теж якби частина структури і впливають на імідж, да, загальний. Ой, пані, це частина суспільства. Як вам ваше це нове місце служби? Я скажу те, що просто я можу робити, те я роблю. А, наприклад, те, що я хотів би робити, туди мене вже не беруть, тому що я є обмежено придатним з непрацюючою рукою, пробитою легенією. А де ви служили до цього? 5-та штурмова. 5-та штурмова? Так. О, а давно ви там були? Я ж 11 лютого 23-го року мене поранило. Рік пробув там. Угу. Спілкуєтеся з побратимами? Так, але дуже мало залишилось. Там залишилось стільки людей. Скільки в Бахмуті залишилося, скільки залишилось під Майорськом. Нас дуже мало там, це на пальцях перерахувати з того, що поїхало туди. І люди, які поїхали з великим натхненням захищати свої сім'ї і на свою землю, щоб війна була не вдома. Ви в Порт-Арпав заходили? Те, що на Подолі? Будь-які. Ну, взагалі, так. Кабанів бачили намальованих? Ну, так. Да. Ну, от я їх малював. Я 25 років працював графічним дизайнером. Серйозно? Серйозно? А З де 91-го року. Де працював? Ну, я з того, що залишила зараз, це, наприклад, сезони моди. І перед цим журнал, Єва жіночий журнал, інші там рекламні агентства. Ага. Я працював дизайнером до 2014 року. А потім в 14-му? А потім в 2014 році у мене залишився велосипед на роботі, а я пішов військами. Та мотивація, яка є у мене, була і залишається, є у малої кількості. У мене мотивація така. У мене мотивація те, що на мою країну напав ворог. Все. Для мене іншого цього достатньо. Для багатьох недостатньо. Їм треба ще щось, щоб стало щось. Тоді в них з'явиться мотивація. Певно. Угу. Їх просто треба виводити з їх. А достатньо держава картинки. комунікує, на вашу думку? З людьми. Так. З приводу мобілізації, з приводу якогось, не знаю, заохочення, рекрутингу? За часом спілкування може і достатньо, але за самим контентом, в тому вигляді, в якому державні органи є зараз, вони більше звикли розважати людей. Угу.
і підлаштовуватись, а не, тобто бути не провідниками, а бути відомими, слухати, що скажуть, що подобається, і відповідно вже це подобається давати. А війна – це не те, що подобається. А що вам люди кажуть, ну от яким ви вручаєте повістки, чого бояться, чого не хочуть, там може щось пояснюють? Людей острах, вони здебільшого не можуть пояснити. Вони, скажімо так, вони шукають виправдання страху, а не пояснення страху. Діти депутатів підуть, тоді я піду. Ну, штамп, от, щоб виправдати себе. Там ще щось не так. От, коли піде син того, то тоді, може, я піду. Часто так кажуть? Та не часто, ну кажуть також. Часто просто не кажуть, а просто можуть тікати, повертатися, ходити. Ну, їм неприємна ця тема, їм неприємно про це думати. Я розумію, що їм неприємно. Їм неприємно відчувати себе слабаками. Я не вірю, що вони відчувають себе сильними людьми, які роблять правильно. Їм легше відчути, що хтось винен в тому, що вони слабаки. Що не вони винні, а хтось. Їм треба сказати, так, ну, звичайно, так легше. Якісь кадрів понадивлював, що на заправки хтось когось тягне там. Ну, А що ви думаєте про ці ситуації, коли, ну, от, Я думаю, це провокація може бути. теоретично я можу припустити, що дійсно це так і було. Це легко тиражувати. але ви не відчуваєте, що такі кейси впливають і на вас теж? Вони ніби загально псують? Впливає, звичайно. Звичайно, нам неприємно подібні речі. Я розумію, що вони можуть бути не такими. Вони можуть бути іншими. Можливо, взагалі зйомки людини, яка вже пішла, ну, тобто, підписала документи, пройшла військову лікарську комісію, повинна прийти. Не прийшла, вона вже має відповідальність. Її могли затримати на вулиці. І її мали право затримати. І все там, можливо, відбувалося законно. Але як це коментується? Що затримувати ж мали б уже не працівники ТЦК тоді? Не працівники ТЦК. А там видно, коли розповідають, в кого що написано, хто чого працівник, поліції чи ТЦК. Я також от дивлюсь, там не ясно. От, там іде підбивка така, що це от ТЦК. Поліція, яка має право це робити. Ми не знаємо, насправді. Ну, але базова форма різна поліцейських і ТЦК. Да ні, поліція може бути також не в пікселі, а от ходить поліція в британці. Ми просто в своїй роботі керуємось виключно, ну не тому, що ми такі хороші, тому що це простіше робити правильно. Ми йдемо, ми бачимо по тому, як іде людина, що швидше за все це військовий. Чому? Тому що в нього відкритий погляд, який не боїться, який не ховає очі, який не може боятися. Коли от це от... Мені здається, що деякі військові прям чекають цього моменту, доки до них ТЦК підійде, щоб вони такі... Є. Я прям багато жартів таких чула від військових. Є, радіють, о, нарешті підійшли, там, ти де, ти звідки, ти до... Ну, такі... В тій бригаді був. Да. Я себе переконую, що я тут виконую корисну функцію. От. Но все одно я себе до кінця не можу переконати, що я буду бути корисний більше там, ніж тут. Швидше я сам себе переконую, що тут також є якась певна користь, що умовили, переконали когось прийти. Що так би я один прийшов, а так, може, десяток умов, вже хорошо. Ну, от так, логічно. Але логіка щось не сильно працює над емоціями. А у вас багато в вашій роті, зараз в роті охорони, переведених з бойових бригад? Майже. Почти всі. А що вас, може, було таке, що найбільше зачепило з того, що говорили вам, ну, особисто? Ідіть воюйте Чого самі, ви не наприклад. Чого ви повинні йти мої діти воювати, а ви не йдете? А ви ходите? А людина говорить слово, яке ранить дуже сильно, скажімо чесно, не знаючи другої людини. Я рахую, що людина не може висловлювати свою думку про людину, яку вона не знає. Просто трошки заважає працювати. Ті, що тікають, вони так течуть. Що? Вийти от їбашить. Так, ти перший вилупився.
Так про що ти говоритимеш? Ну, от такі проблемні ситуації. О, дивіться, як цікаво. Підараси, блядь. О, Я скажу вам присяки надаю. Не віриш? Не віриш? Зараз прийду, так от хуярю, ти тату зігубиш. Пішли, Жень. Жень. Здрасте. доброго дня. А ви ще тут лазите? Ми тут ходимо, пані. Хуєблани такі. Всіх мужиків на світі розігнали. Що вам треба ще, скажіть? А чому ви так виражаєтесь, коли ви не знаєте, хто ми і звідки ми приїхали? А хто ви такі? Ми такі самі військовослужбовці, які Які? знаходяться, Які? які були там Які? на передовій, Які? які почали Покажи поранені. мені свою БДшку. Тебе вона є? Нема мене УБД. Нема БДшки? Немає. Ну так тоді пизду нюхай бебру. Що я маю говорити такій людині, яка не розуміє того, що УБД може тебе є бути лучше? УБДшка? Я там пробув 1,5 року. І що? І що? А у мене брат і зять, і племянник. Я Друзі, там ще уже був. 14-го року. Що ти мені нявкаєш? Слухайте, я ще був, щоб я не отримав поранення. Я отримав поранення, мене не Покажи працює мені. рука. Покажи Поранення? Будь документи. ласка. Покажи Слухайте. документи свої. Тихо. Ти мене і так уже така побита вся. Покажи мені свої документи. Будь Вам ласка. поранення показати? Я показуй. зараз покажу поранення, Хорошо. все вам, дивіться. Штани знімати? Так, да, звісно, давай. Хорошо, дивіться. Ви думаєте, що я вас обманюю? Де я знаходився? І так уже мужиків на районі не сталося. Якого хіра ви лазите? Ви думаєте, я хочу цього робити? У мене Схуялі, є скажи прикази. Ну так чого ви до мене Подивіться, це в мене звертаєтесь? апендицит? Ні, так ви скажіть. Що Це Що ви собі апендицит? дозволяєте, жінка? Що це за... Що ви собі дозволяєте? мені. А ви що собі дозволяєте? Пані, це апендицит в мене? Як ви А думаєте, ви що собі вирізали? дозволяєте? Ну, ви Які вийшли... мають право вони ходити і підбирати всіх людей на світі? Всіх мужиків, просто собі забирати, тягнуть в машину, пиздить їх. Ви Ну, бачили, що які? таке було? А де Ви ви таке зараз бачили? бачите якусь таку Звісно, я ситуацію? бачила, ось сюди, біля мого парадного таке було. Коли? 2 неділі назад. Не може цього бути. Це були ці люди? Це Конечно. були ці люди? Яка різниця, ці чи не ці? Велика різниця. Ну ви підходите до незнайомих людей у І військовій що? формі І і що? дозволяєте І собі що? так говорити з І що? військовослужбовцями. Якщо вони в воєнній формі, то що мені не можна на них кричать, верещать? Не як можна. Хто вони такі? Ну, ви Що? щось- Як мінімум не можете Ти взагалі не нявкай. Я Нявкаєш. перепрошую, а ви, Що? ви собі можете так дозволити? Звісно, Бо можу. ви що? Бо я що? Бо я громадянин України. Я маю право. Вони так само погляд. громадяни України. І Хто ви... їм давав право ходити, забирати всіх мужиків, які тільки є під парадним, клепати їх, блядь, грузить в бус і забирати, просто вести кудись. А вам Хто? вам не здається, що мужики вже закінчились? Серйозно? Да, мужики на фронті зараз. Серйозно, ви так Да. думаєте? Або поранені не на фронті, як я, наприклад, як він, наприклад, як він, наприклад. А як мій зять не поранений? А як мій племянник не поранений? А як мій брат не поранений? Вони на фронті? Звісно. З 14-го Чудово, року. чудово. З 14-го року. Ви побачили, коли мене ОБД видано? І з 14-го року. Ви побачили, коли І з мене ОБД не 14-го видано? року. У мене в сім'ї забрали 3 мужика з 14-го року. І я буду з вами сперечатися, спорити і посилати вас нахуй. Дивіться, пані, а можна я вам скажу? Оскільки ваші родичі воюють, Мгм. я на вас образи не тримаю геть зовсім. Ладно, давайте, щоб більше ніколи в житті ви мені не попадались на очі, тому що Пані, це не я до вас прийшов. Правда? я до вас прийшла і сказала свою думку про Ми вас. почули. Я вам також Далі відповів. ви тут лазите по району і ганяєте всіх мужиків. Скажіть, от скажіть просто. Ну, чим ми їх Ми ганяємо? мужиків не Чим? ганяємо. Мужики нас не Вам бояться. треба операції, вам треба, щоб вас Мужики нас не бояться. Той, хто тікає, це не мужики. серйозно? Да. Перший раз, чесне слово, за весь час от перший раз такий епізод. У мене От не такий впер- епізод перший У раз. мене не вперше. Як вам вдається, я не знаю, ну, продовжувати стримано комунікувати в таких Я вам ситуаціях? вже розповів, тому що я до них ставлюся інакше. Не як близьких людей, як зовсім далеких від Мене себе. взагалі розсудить. Як, ну, я ж кажу, образити може людина, яка ти близька до тебе хоч чимось. А коли ти бачиш це абсолютно чужу, не пов'язану з тобою людину, то як вона мене може образити? До цього я вам говорив, що це вже те, що сказано цією людиною, воно не враховується як словами. Емоції, вони просто вже наповнені тим, скільки побачено було і почути, то це вже не наскільки велика емоція від того. Да, образливо, ну, питань немає. Ну, якщо ми зірвемося, це буде гірше для нас,
для всіх військових, які будуть. І треба тримати в собі, ти розумієш, ти думаєш не тільки за себе, а за побратима і за всю думку нашої країни. Дурна ситуація. Можливо, людина таким чином свої всі переживання за своїх рідних, таким чином вони виплескуються на нас. Їй кудись треба це спрямувати, і тут вона побачила, на кого це можна спрямувати. І от я думаю, що їй стало значно легше зараз. От. Можливо, потім їй буде соромно за свою поведінку. Багато на цей під'їзд? Ось, ні. Ну, нормально. Менше 10, та має бути в цьому? Чи це в кожному Думаю, у вас? більше. Ні, Думаю, У більше. нього ті, що виписуються, мене ті, що вручають. Останній. Ні, це не останнє. Ми порахували, що це передостаннє. Доброго дня, Михайлович. Ні. Це не ви? Ні. А ви не знаєте, такий тут проживає? Тут не проживаю. А може раніше проживав, не знаєте? Раніше проживав років 15 назад. Ого. І ви випадково часом ніяк з ним не контактуєте? Ну, не спілкую. А, це ваш родич? Брат, да. А, ваш брат. І ви з ним не спілкуєтесь? Все, дякуємо, вибачте, що потурбували. Просто складати руки, казати, що не беруть, і сидіти нічого не робити не буде результату. Хоч є і певний результат є, він не одразу помітний. Ось. У нас тут ні у кого ще не було складеного рюкзака, що він взяв цей рюкзак. О, нарешті я пішов. Такого не буде. Не знаю. Не знаєте, де. Тобто каже, але не знаєте, де він. Тобто геть зовсім не знаєте, де вони. Що саме сталося? Що? В країні війна. Це я все знаю. Хорошо. Зараз. Давай. Судячи з усього, тут нам ніхто не відкриє. Можете сказати про сьогоднішній день? Насичений. Скажімо, як для нас, то безрезультативний. А думаю, для вас результат цікавий. Скажімо так. Я очікував, що все ж таки хоч ми комусь щось дамо. От. Тому що, дощ, погана погода. Людям треба сидіти вдома, чекати ТЦК та СП, замість того, щоб десь шлятись. А зрештою виходить, що ви жодної повістки сьогодні Ні, не вручили? не вручили. Люди бояться, стоять військові якісь, одразу ж заберуть, і воно бусик понесуть, закинуть і увезуть в Часів Яр. Бояться. Людині треба зрозуміти, якщо вона здорова, їй потрібно потурбуватись, куди їй потрібно йти служити. Що людям робити? Людям не треба ховатися, людям треба далі, щоб потрапити в адекватну частину, як в адекватно їх можливостям, щоб вони самі про це думали, а не ховались до останнього. Чогось, в якогось моменту незрозуміло. Для них, коли при такому відношенні, якщо не буде людей, рашисти будуть ближче і ближче. От і все. Не може все робити західна зброя. Треба люди, без людей ніяк. Все? Сьогодні все.